Друзі, усім доброго ранку. Неділя 10:30. Це означає, що з вами гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною стоїть мій товариш, бренд-шеф мережі закладів у місті Кропивницький Сергій Богданов. Привіт. Сергій. Привіт, я рада тебе бачити. Тиждень не бачились. Да. І вибач, я тебе не привітала зі святом, Днем захисника України, тому я тебе від усієї душі вітаю і нагороджую тебе тим, що ти сьогодні будеш готувати. Спасибо. Ну, готові будеш ти. Праздник то був у мене. Да, шеф. Ти бачиш, як я одразу приготувалася до свята? Да, сьогодні, друзі, ми готуємо у закладі «Біток». І що ми готуємо? Ми готуємо сьогодні чеський ланч, який у нас по п'ятницям проходить. Це печені ребра з яйцем і чеський суп з колбасками охотничими. Буде дуже вкусно. Звичайно, зробили закуп перед тим, як будемо готувати. У нашого головного партнера це Файномаркет. Давай розкажемо спочатку нашим телеглядачам, що ми приготували. Значить, у нас є ребра, у нас є сир, у нас картопля, морква, спеції, кетчуп, томати, капуста, сосиски і цибуля. Да. Мінімальний набор, що треба для приготування, щоб порадувати себе і свого чоловіка. І дякуємо вам, Файномаркет, тому що це супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Тож, з чого будемо починати? Смотри, нам ми ребра предварительно вже помили. Тонкое ребро надо брать, для того, чтобы оно хорошо и быстро пропеклось. Хоча ти знаєш, я собі не так уявляла. Я думала, знаєш, що будуть такі довгі ребра, нам потрібно. Ні, касета його. Ми солим, перчимо його. Все по класиці, но сам факт в випіканні ребра. Соль, перець. Прям по ребру, немного сахара, вообще добавляют мед, но я его считаю аллергеном и не всем он может подойти. Добавляем обязательно растительное масло и плотно заворачиваем ребро и отправляем в духовку при 180 градусах на 2-3 часа, лучше на 3. И потом достаем уже охлаждаем ребра и доготавливать будем. Тобто це ще не все? Ні, ми відправляємо в духовку на 3 часа, 180 градусів. Тоді чекаємо. Поки ми чекаємо наші ребра, ми починаємо готувати чеський суп. Да, з мисливськими? Да, з охотничими колбасками. Да, мені дуже цікаво, я ніколи таке не куштувала, і взагалі мені і друзі розповідали, які були у Чехії, і я читала на просторах мережі інтернет, що, в принципі, чеська кухня, вона не легка і не низькокалорійна. Ні, по суті, по факту, кухня дуже легка. Вона... Ребра, м'ясо, в основном багато это м'ясо, да, пивных закусок у них много, чешское пиво, да, очень вкусное. Ну, тобто це справжня чоловіча кухня, як на мене. Ні, у них є там легкі салати, но
их всего несколько, и то это какие-то авторские блюда от шеф-поваров, которые хотят разнообразить свое меню. Ну окей, а кухня тяжелая. Чому ти сьогодні вирішив, що ми, в принципі, можемо приготувати саме чеські страви? Потому что у нас есть чешский ланч, очень вкусный, на который ходят у нас в биток. Чим славиться биток? Ну, биток, во-первых, это креативное крафтовое заведение с крафтовой кухней, с крафтовыми бургерами, с детской комнатой, с караоке, с кальянами. То есть здесь можно отдохнуть каждому, с детьми можно прийти, оставить их в детской комнате. Мамы, тобто мами в караоке з шампанським, папи футбол з півом. І все отлично, сім'я відпочиває. Ты так швидко його прибрав, поки ми з тобою говорили, ти приготував бульйон. Да, предварительно заготовлений бульйон, його можна там дома в основному супи готовить. Наварили бульйони там свиной, говяжий, куриный, який кому людям нравится, овощной. Держать просто в боксах или в герметически закритой таре. Картошку мы нарезаем мелким кубиком. Я тебе сейчас приблизительно покажу. А ты мне покажешь, как нарезать картоплю? Він мені покаже, да? Українські дівчині, як нарізати картоплю. Я тебе покажу, як вона должна у нас виглядіти. Ти розрізаєш эту картошку на 4 части, і потім далі приблизно кубик у тебе должен бути 2 на 2. Включаємо бульйон і будемо варити картофель в бульйоні. Так, нормально, да? Та що я питаю? Я і так знаю, як треба нарізати картоплю. Да, да, отлично у тебе виходить. Закидуємо бульйон. Так, закидуємо, да? Да. Морковку. А оцей суп, ти якось його модифікував? Нет, это классическая рецептура, это просто классический чешский суп с охотничьими колбасками. Чи заходить ця кухня нашим містянам? Да. Подобається? Прям очень сильно нравится. Мужчины вообще в восторге, они насыщаются и вполне уходят довольные, сытые. Що мені робити? Картоплю я порізала. Дальше капуста. А як ми ріжемо капусту? Ми нарізаємо, шинкуємо її тонко. О, знову йогурт. Просто нашинковуємо капусточку тоненько-тоненько. Так, зараз мені треба... Придави її. І держи, і шинкуй. Може, колись я навчусь цим ножем. Слухай, до речі, я знаю, що ти на цьому тижні їздив на фестиваль, да, який ти дуже довго чекав? Ні, я був на відборці, на який я не пройшов восьмерку, к сожалению. Ну, нічого страшного. А чого ти не пройшов? Не добрав кілька балів по определенным причинам. Ну, роботу над собою вже провів. Это все исправил. Чекай, там прям є судді, які ти готуєш, вони ходять, ага, тобі там 12, тобі 11, нет, тобі 9. Там все проходить по-другому, там судді мирового масштабу, топові шеф-повара. Первый отборочный тур, на котором я был и не прошел, были топовые шеф-повара, были судьи из Грузии, из Франции, из Германии, из Украины у нас хорошие шеф-повара, ребята были. Мы проходили отборку, и вот там выбрали восьмерку, которая на этой неделе соревновалась за топ-1, кто поедет в Будапешт в следующем году представлять Украину первый раз. А что дается тій людині, ну, тому повару, який выиграв? Он имеет честь представить Украину на мировой арене. И все? Ну, еще 100 000 гривен. И стажировка в мишленовском ресторане. 100
10 гривень, ну просто, ну да, дійсно. Але я також хочу подарувати нашим телеглядачам 100 бонусних балів. А як ми це можемо зробити? Ми повертаємось до минулої програми. Я беру у руки мобільний телефон, наша постійна рубрика від Файномаркету «Добрий сусід». Отже, заходимо на сторінку Facebook. Запитання, яка була минулою програмою, яку кількість хінкалі прийнято замовляти в ресторанах Грузії. Правильна відповідь за етикетом – це 10 штук. Була перша Тетяна Мінаєва, яка написала, що 10 штук. Пані Тетяно, ми вас вітаємо, представник Файномаркет обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Сейчас надо еще добавить нам капусту. И мою. Нет, твою не буду добавлять. Она некрасивая. Мы научимся резать когда-нибудь. А навіщо я її резала? Тренируемся. Мы каждый раз тренируемся, развиваемся, становимся лучше, круче. Ну я подивлюсь, що буде далі. І сейчас мы варим картофель и капусту до практически готового состояния. Это примерно минут 10-15 им надо провариться. После, как она отварится, мы обжариваем лук-морковку с колбаской охотничьей и добавляем уже остальные ингредиенты, еще довариваем немного суп. Смотри, наш бульон уже доварился с картофелем и капустой. Мы его пока отставим. Возьмем сковороду. И обжарим. Я предварительно нарезал сосиски. Обжариваем с луком и морковью, а потом добавляем в суп и еще довариваем. Слухай, от я хотіла знайти якусь інформацію цікаву про чеську кухню, звідки вона прийшла у Чехію. Я нічого путнього взагалі не знайшла. Ну, Чехія, чеська кухня – це, грубо говоря, не про Чехію. Це все зроблено по каким-то определенным нравам, что-то понравилось чехам. Они себе взяли это. То есть она позаимствована от каких-то стран, вот с Австрии в основном. А я вже національна страва рулька, я обожнюю рульку, на Новий рік приготувати. Ну, рулька есть и в Германии. Тобто це не їх рецепт? У них своя рецептура, они готовят ее там по-своему, там рулька в чешском пиве, например, да? А немцы в немецком пиве. Все. У них своя рулька, у тех своя. Ну, коротше, просто у Чехії вони взяли з різних країн, з різної національності собі страви і там готують, що хочуть, да, додають. Да, ну, типу, як да. Ти береш і якось модифікуєш цю страву. Так, да, так. Да. І от, грубо говоря, я вот этим ланчем підготовлюю людей к відкриттю нового заведення у нас. І зараз такий, ще один заклад, да. Що за заклад? Це буде Реберня, перша міська Реберня. Будет она находиться в районе Зирки, бывшая Зирка, пивоварня 05, по-моему, там было. Ну, вместо нее так. Там будет находиться перша міська Реберня. Тоже будет смешанная немецкая, чешская кухня, австрийская кухня. О, скоро будем їсти ребра постійно. Да, ребра, вырезка, крутые салаты, мясные салаты. Кучу пивных закусок и пива собственного завжди приготовления. Завжди хотіла навчитися отак робити. Не надо. Потом, за кадром получимся. Я хотіла хоч раз спробувати. Я не хочу, чтобы ты вымазала свой белый нічого, фартук. Нічого. Это будет сильно. Немножко присаливаем. Тоже немного сахара добавляем. Ой. Перца. Сосиски вже дають свій аромат. И добавляем пол столовой ложки томатной пасты. А от ті глядачі, які люблять гостре, можна додавати, наприклад, аджику?
Чи краще не треба? Ми томатну пасту, а якщо нравится кому-то остре, то лучше добавить свежего перца чили или каенского перца. Чего-нибудь такого свежего. Свежий перец даст свой определенный вкус. Аджика — это про Грузию, про Армению. Все это мы слегка обжарили, но нельзя его пережарить, чтобы оно не было перешедшее. Ну, мы же будем еще его доваривать. Мы еще будем доваривать, да. Мы спассировали немножечко. Теперь это все мы добавляем в суп. Ну, ти знаєш, десь віддалено, ну трохи, мені це нагадує борщ. Може бути, якийсь чех, да, може бути, якийсь чех побував в Україні, увидів борщ, і вмісто м'яса... Спробував борщ, а хай це буде чеський борщ. І вмісто м'яса вирішив... Сосиски, у мене є... Да. У мене, от я впевнена, що у кожній господині, у холодильнику є сосиски, ковбаски, ну 100%. Ну у мене точно завжди є. І можна ж додавати. Да, можно использовать неохотничьи, можно любую сосиску, которая нравится, там сырокопченая, вяленая, то есть она подойдет любая. А тепер, друзі, я зрозуміла, навіщо на кителі у Сережи є оця магічна ложечка. Взять і попробувати. Міні-ложечка, щоб Катя Лунгол, коли захотіла поїсти, одразу взяла і скуштувала, і сказала, да, шеф, ну, це дуже смачно. Попробуй. Можна? Да, конечно. Що, серйозно? Ти мені дозволяєш? Нам ще немного треба доварити суп. Довариться морковь і довариться лук у нас, і буде це дуже вкусно. Це реально дуже смачно. Наш суп уже готов. Да, я вже чекаю куштувати його. Його з тобою подавати. Угу. Сварився швидко. Я б навіть сказала, дуже швидко. А я нагадую, що ми готуємо за принципу прості продукти, прості страви з ресторанною подачею. Ви можете приготувати це вдома, а якщо не хочете, то що робити, наприклад, у п'ятницю в обід? Посеред робочого дня прийти в біток і його скуштувати. Да, випити пиво. Ми з тобою зараз візьмемо ще мікрогрін. Ой. Задекорируємо. А ти усюди мікрогрін. Кожна страва є мікрогрін. Це полезно. Це полезно. Очень. Його і нужно... мені кожного разу цікаво, мікрогрін – це з якої рослини? Зараз лук. Лук отлично підходить к этому супу. Ну, подивіться, яка краса, ну, яка краса. Немножечко перчику добавим. Небагато, я не люблю багато перцю. Немного. Його ж мені їсти. Все, наш суп готов. Друзі, чеський суп з мисливськими сосисками готовий. Приємного смаку. Смотри, наші ребра вже приготовились. Смотри, які вони красиві. Ну, нарешті вони приготувалися. Отличная карамель. Вау. Вони хорошо пропеклись. Ну, виглядає просто божественно. Вони розпадаються, видиш, частями. А якщо вони розпадаються, це означає, що вони класно приготувалися. Ми робимо у себе так, щоб ребра аж розлазили, щоб вони не були плотні. Можна запечь ребра і за час 20, але вони не будуть... Я бачила, ти знаєш, у якомусь відео, як перевірити ребра, що виймається кістка чи ні? Ні, з цих ребер не буде вийматися, так як ми не зачистили нижню частину від плеви. Доставай, у тебе внизу є терка, натирай сир. З
знову я натираю щось. Що таке? Так, а на я яку? Ставлю на цю, на яку сковороду натирати? На крупну. На вот это. Не люблю взагалі я натиратися. Нам необхідне яйцо. Ой, я нагадаю, що це у нас за сир? Это моцарелла. А чому саме моцарелла? Моцарелла хорошо плавится, и она не настолько соленая, а она не будет доминировать во вкусе, не будет перебивать основной вкус ребер, а яйцо будет дополнять его. А нам увесь шматочек треба, чи ні? Нет, можно грамм 100, примерно так хватит, это полкусочка. Да? Достаточно, угу. Да. На разогретую сковороду наливаем масло и немножечко подсаливаем туда, куда мы будем кидать яйцо. Чтобы яйцо было равномерно соленое, и снизу, и сверху соль добавляем под яйцо и на яйцо. Ну, так разумеется, просто фишка, да, такая? Ребра с яйцем. Да, и это очень вкусно. Сверху еще присаливаем немного перца. И яйцо у нас пока готовится. Это же моя фирмовая страва в дома. Просто идеально. Добавляем ребра, поджариваем. И предварительно я запек картофель. Угу. И картофель на подгарнировку. Пока ребра у нас жарятся с яйцом, угу. Ребро с одной стороны мы прогреваем, со второй стороны мы поджариваем, с самой красивой. А на некрасивую сторону мы кладем сыр, и он будет плавиться. Выкладываем на ребро. В принципі, його вже можна перевернути, ну, жариться. І добавляємо. Виглядає дуже смачно. З тобою сир. Ви повинні це скуштувати або приготувати вдома. Сир должен немного подплавиться, поки яйцо поджарится. Картофель подогреется. Угу. І это очень быстро. Ребра можна запечь, ребра храняться в холодильнике 5 раз суток. Как минимум, можно заморозить их, потом разморозить. Ну и готовить, коли картофель тоже можно запечь. И там в течение недели готовить себе свежие ребра. Ну, я с тобой погоджуюсь, и пока мы чекаем, пока приготовится наша страва, я пропоную открывать нашу постоянную рубрику от главного партнера нашей программы «Файно Маркет» – это добрый сусід. Вы знаете, я думала долго, яке будет запитання, и вирішила, чого вигадувати велосипед? Отже, як чеською мовою буде суп? Хто правильно і першим відповість, тому представник Файно Маркет обов'язково нарахує 100 бонусних балів. Тому бажаємо вам успіхів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Так, смотри, наше яйцо дожарилось. Угу. Ми його снимаем и кладем сверху на сыр. Выкладываем на сыр. И как раз сыр, который не расплавился, его доплавится под... Мясный бутерброд. Да, грубо говоря, да. И теперь наши ребра уже... выкладываем, да? На тарелку. Давай. И подгарнированный... Подгарнируем картофелем. А сейчас мы добавим еще микрогрин, как всегда. Полезный, вкусный. А це редис? Нет, это мангольд. Есть такой салат мангольд. Я все одно не зрозуміла. Ну, ничего страшного. Он вкусный, он, во-первых, еще и красивый. Красно-зеленый. Нам подойдет. Самое оно. Все, наш ланч. Все, ми готові? Готов. Ну що ж, друзі, наш чеський ланч у неділю готовий. Від такої ситної страви точно не один чоловік не відмовиться. Всім бажаємо приємного смаку. Дивіться нас. З вами було гастрошоу «Гурманія», Сергій Богданов і Катя Лунгул, і ще стажер. Бувайте. Всім пока.